Так, третьокласницю Ярину вітають із перемогою у рідній школі. І це її малюнок швидкої, за який отримала найбільше вподобань у соцмережах. Моя мама працює на Фелідшера, тому в неї було пару фото із швидкої. І тому я цю швидку намалювала. То є важка робота, що то треба по ночах їздити на швидкі, рятувати людей. Подарунок отримали усі учні школи у Долинянах. Молодші змогли побачити, як працює швидка. Карета подана. Та проїхатись у машині екстреної служби. А старшокласникам та учителям у той час показували, як рятувати життя до приїзду медиків. На раз, два, три ми її перевертаємо. Все ясно. Це надважливо не тільки для дітей, а надважливо для вчителів, оскільки ситуації екстрені часто трапляються в школі різні. І вперше, хто є, це є діти і це є вчителі. Тому вони повинні вміти надавати домедичну допомогу, контактувати, комунікувати і знати, як викликати і як спілкуватися з диспетчером 103. Школярі завжди класна публіка, вони зацікавлені. Діти набагато швидше вхоплюють знання і вони більше якось з ентузіазмом до того підходять. Їм це цікаво, дійсності видно. Особисто я оцінюю роботу на 11 з 10. Ми тут, дорослі, направду, дістаємо такий великий багаж знань, тому що ми працюємо з дітьми, працюємо з дорослими. Тут кожна людина є жива і всяке може бути, всяка ситуація, і ми повинні бути просто готові до будь-чого. До кінця тижня вітатимуть решту переможців конкурсу малюнків від львівських медиків. До всіх приїде швидка, до всіх приїде навчально-тренувальний відділ, всіх навчуть, як рятувати життя. Можливо, хтось захоче потім стати лікарем швидкої. Ірина Мочульська, Роман Гнатиш. Новини на Суспільному. Львівщина.